Привітання Діда Мороза. Я, Дід Мороз, червоний ніс, всім гарну вісточку приніс. У цей казковий, дивний час чарівний рік іде до нас. Вітаю всіх, вітаю всіх! Нехай лунає щирий сміх, хай щастя йде у кожний дім, та буде затишно у нім. Весела пісня хай дзвенить, а вам нічого не болить. Здоров'я молодецьке буде, і всі щасливі стануть люди. Хай дружба і любов єднає, і бізнес щиро процвітає. Усяка ж рішиться задача, нехай чекає вас удача. Достаток буде в кожнім домі, хай ваші друзі і знайомі вас щиро люблять від душі, а вам присвячують вірші. А дітки ваші хай ростуть, та щастя в рідний дім несуть, і радості велике море, щоб ви могли звернути гори. Щоб все змогли, усе здолали, найкраще все, що забажали. Кому потрібно, неодмінно збулось поповнення родинне, щоб сміхом повнилася хата, і діточок було багато. Тож з Новим роком вас вітаю, і від душі усім бажаю здоров'я, радості багато, щоб всім підвищили зарплату, та щиро вас усі любили, і на руках весь рік носили, щоб все омріяне збулося, і дуже добре вам жилося. Хай рік цей щастя всім несе, та щоб збулося геть усе, що мріялося, що хотілося, щоб справді все оце здійснилось. Тож з радістю усіх вітаю, все буде добре, я це знаю, я ж Дід Мороз, я чарівник, до казки я давно вже звик, і точно, достеменно знаю, все буде так, як я бажаю. Тож хай здійсняться ваші мрії, найкращі плани і надії, великі задуми величні, прості, звичайні і незвичні. Хай мир панує в кожній хаті, щоб стали ми усі багаті і добрі, щирі та красиві, здорові, радісні, щасливі, щоб успіхи були відмінні, щоб був порядок в Україні, усі здоровими були і добро у серденьку несли.